Вітаю глядачів на першому діловому. В ефірі «Бізнес-діалог», тож ми розпочинаємо. Очільник «Нафтогазу» Юрій Вітренко повідомив, не багато, не мало про міні-революцію на газовому ринку. Відтепер практично весь сегмент постачання газу населенню почав працювати у складі балансуючої групи, створеної національною компанією «Нафтогаз». Вітренко назвав цю подію реформою без імітації. Чи справді йдеться про визначальну подію, чи про створення чергового підрозділу держкомпанії з не завжди зрозумілими функціями? Отже, саме про це ми сьогодні будемо і говорити з нашим гостем. Це Валерій Тарасюк, голова Національної комісії, що здійснює державне регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг. Пане Валерію, вітаємо вас в нашій програмі. Вітаю. Отже, хочеться почати спочатку з того, з цієї саме балансуючої групи. От, як ми розуміємо, то в цю групу входять постачальники газу побутовим споживачам. Але тут є такі два нюанси, про які хочеться дізнатися. За портфель балансування, куди включаються відбори тільки побутових споживачів, несе відповідальність «Нафтогаз» перед оператором газотранспортної системи України. І, по-друге, у «Нафтогазу» договори, за які він продає постачальникам ті обсяги, які відбирають їхні побутові споживачі. Отже, виникає запитання, звідки тоді тут місце тій балансуючій групі, в чому її роль? Тут просто треба розуміти, що таке балансуюча група і для чого вона створена. Це не унікальна ситуація, вона існує і на ринку там, електроенергії також, чи може, точніше, може існувати, ну, існують вони, так і на ринку газу. Вона передбачена була досить давно, це не трапилось так, що ми її щойно створили, там, чи ми, чи «Нафтогаз». Uh-huh. Да? Передбачена, мається на увазі, нормативно створили. Вона була передбачена і раніше. І сенс її в тому, що в зв'язку з тим, що не можна на 100% передбачити споживання вашим споживачем там, до одного кубічного метра, то постачальники можуть об'єднуватися в балансуючу групу. Для чого? Наприклад, у одного постачальника споживачі спожили трошки більше, в іншого трошки менше. Для того, щоб не нести відповідальність за ці небаланси, тому що вони дорожчі, ніж звичайна ціна, постачальники мають право об'єднуватися в балансуючі групи, визначають одного відповідального, і таким чином плюс на мінус виходить, що не відповідає, всі учасники балансуючої групи не будуть нести відповідальність, тобто не будуть страждати матеріально. Це зараз і створив НАК «Нафтогаз», але створив з усіма практично постачальниками, наскільки я розумію, з усіма постачальниками, які постачають газ населенню. Угу. Таким чином небалансів буде набагато менше вже на ринку. Це гарна новина, особливо перед початком опалювального сезону, коли споживання газу буде досить великим, і особливо зважаючи на те, які ціни сьогодні на світова кон'юнктура така. Ми всі знаємо, які ціни на газ. Тому чим менше небалансів, тим звичайно краще для ринку. Це дуже гарна новина. Ще одною метою, для чого «Нафтогаз» це зробив, це щоб контролювати обсяги. Обсяги зараз буде контролювати «Нафтогаз», і буде значно менше можливих зловживань, навіть якщо б вони були раніше, зараз їх точно не буде. Тобто мається на увазі, коли газ міг бути перепроданий не для населення. Ось це дві основних мети, які «Нафтогаз» переслідував, і створили велику балансуючу групу, з якою ми входимо в опалювальний сезон. Щодо перепродажу газу саме не для населення, то ми ще будемо деякі приклади роздивлятися, цікаво буде дізнатися. Щоб уточнити вже і трошки завершити із балансуючою групою, то її основна мета – убезпечити споживача від надвисоких цін. Це по-перше. І по-друге, я так розумію, це цільова концентрація ресурсу для потреб населення та теплокомуненерго, так? Дивіться, балансуюча група сама по собі, вона на ціну не впливає, вона впливає якраз на врегулювання небалансів, те, що я пояснив. Але, наскільки я розумію, так, «Нафтогаз» пов'язав ці речі, тобто він, мабуть, поставив умову, що він продасть газ для потреб населення по ціні там 7,42, здається, за кубічний метр, лише за умову, якщо постачальник увійде в його балансуючу групу. Угу. Задля того, як я вже перед цим зазначав, щоб «Нафтогаз» був впевнений, що цей газ не піде на якісь інші цілі, ніж для побутового споживача, тобто для населення. Так ось, зв'язуючи ці дві події, так, ми можемо казати, що балансуюча група пов'язана з ціною для населення, хоча з формальної точки зору, ще раз підкреслюю, балансуючі групи, вони не мають відношення до ціни. Вони створюються для врегулювання небалансів. І ще раз, можна уточнити цифру, бо я не дослухала, ті, хто будуть входити в цю балансуючу групу, постачальники, яка ціна для них буде?
ціна, це два окремих питання. Да, я розкажу, що прийняти участь в балансуючій групі, тобто ну, укласти договір балансуючої групи, це одна історія, а ціна, по якій купують постачальники у НАК «Нафтогаза», це трошки інша історія. Наскільки я знаю, ну, я, мабуть, точно знаю, да, то НАК «Нафтогаз» продає газ постачальникам для постачання населенню, тобто побутових споживачів, по ціні 7 гривень 42 копійки за кубічний метр. Тобто ті, хто будуть ці договори заключати в цій балансуючій групі, це ще не означає, що вони будуть купувати по 7,42, так? Чи це для всіх? Це формально не означає, але на сьогодні договори вже укладені, і, ну, тобто це вже реальність. Договори укладені по ціні 7,42, а ціна для населення трошки інша, ну, вона буде вище, там 7,99, 7,96 так. У НАК «Нафтогазу», в залежності від постачальника, ну, тому що націнка додається до цієї оптової ціни 7,42. І ціна для населення, відповідно, буде от в районі 8 гривень. Але вона такою існує не завдяки балансуючій групі, а завдяки тому, що якраз НКРКП, яку я маю честь очолювати, ще з 1 травня ввела річний продукт по замовчуванню, і всі постачальники мали оголосити і оголосили свою ціну, річну ціну, яку вони не мають права змінювати в бік збільшення, лише можуть зменшувати, теоретично. Таким чином, з 1 травня всі оголосили річну ціну, переважна більшість постачальників оголосили на рівні 7,99 якраз, і ціна для населення до 1 травня змінюватись не буде. 7,99 ми пройдемо опалювальний сезон, грубо кажучи, з такою ціною. У НАК «Нафтогаз» вона трошки менша, 7 гривень 96 копійок у постачальника НАК «Нафтогаз». Але загалом переважна більшість населення України отримає газ до 1 травня по 7 гривень 99 копійок. Зрозуміло. Це дуже нас врятувало від волатильності, яка зараз ми бачимо на ринку газу. Да? Тому що коли газ зараз по 30 гривень на ринку, то дуже добре, що населення отримає по 7,99 і таким чином пройде опалювальний сезон. Ну, врятувало саме населення, так, громадян України? Так, саме населення. Зрозуміло. А ще також цікавий момент. От у «Нафтогазі» запевнили, що балансуюча група стане таким собі критичним елементом безпеки постачання газу населенню, причому без прямого державного регулювання типу як ПСО, покладання спеціальних зобов'язань. Знаємо ми, що ПСО на ринку газу скасовано ще навесні. Але скажіть, будь ласка, пане Валерію, все ж таки, чи не йдеться тут про якесь, можливо, повернення до того ж самого ПСО, але тільки от, ну, під іншим виглядом, скажімо так, більш в осучасненій формі? Ні, ну, знаєте, якщо там наслідки брати, то може хтось і фантазувати, що десь в чомусь якісь є риси там схожі. Да? Але, в принципі, це, звичайно, різні речі. ПСО – це встановлення конкретної ціни для НАК «Нафтогазу», по чому він має продавати для постачальників, коли держава встановлює цю ціну. Да? Зараз його не існує. Сподіваємося, що і не буде вже існувати на майбутнє. А те, що відбулося насправді, повторюся, це запровадження якраз регулятором нами, НКРКП, запровадження річного продукту по замовчуванню з 1 травня. Це фіксування ціни на весь рік наперед, як я сказав, 7,99 для населення буде. І так, в зв'язку з тим, що так склалася кон'юнктура ринку, що мало хто з постачальників може дозволити собі продавати от зараз по такій ціні, то також кон'юнктура так склалася, що лише НАК «Нафтогаз» може це собі дозволити. Тому більшість постачальників уклали договори з НАК «Нафтогаз» по цій ціні і війшли в його балансуючу групу, як умова, і НАК «Нафтогаз» поставив таку умову, щоб по цій ціні він буде продавати, якщо війдуть в балансуючу групу. Ось що трапилося. Це все-таки не ПСО. Зрозуміло. Пане Валерію, скажіть, будь ласка, от давайте тепер перейдемо до тої ситуації, про яку ви почали говорити, коли купується постачальником газ за одну ціну для одних потреб, а потім продається для інших потреб за іншою ціною. Отже, трохи передісторії інформації. У «Нафтогазі» запевнили, що реформа передбачає повне позбавлення ринку газу від системи контрактів. Насамперед, з компанією пана Фірташа, укладених під час керівництва «Нафтогазом» Коболєва. Отже, зазначу таку ще інформацію відому. І згадаємо, давайте, що минулої зими через стрімке зростання цін на газ і тарифів на розподіл виникла криза. Водночас монополісти компанії Фірташа, зокрема, продавали газ на до 40% дорожче конкурентів, а споживачі не могли оперативно відмовитися від їх послуг. Тоді було застосовано прайс-кепи, адміністрації
адміністративне обмеження ціни на 2 місяці. А навесну очікували зниження ціни. МВФ був проти такого прайскепу, зазначимо. Облгази відібрали гази, які досі не можуть заплатити ціни навесні. Виросли ще більше у підсумку. Потім, цікаво ще далі, попереднє керівництво «Нафтогазу» уклало контракти з трейдером «Фірташа» на величезний обсяг газу з фіксованою на рік ціною 7 гривень 42 копійки. Це, я так розумію, дещо те, про що ми зараз з вами говорили. При цьому вони публічно кажуть про участь влади у цьому рішенні, а потім контракти з іншими постачальниками. І от, як пояснив глава «Нафтогазу», у контрактах немає перепон для перепродажу газу, призначеного населенню для промисловості. Тобто можна купувати газ по 7,4, а продавати по 30, особливо не ризикуючи фінансово. Тобто цього вже буде неможливо. Скажіть, будь ласка, пане Валерію, а чи все ж таки, на вашу думку, чи залишиться у постачальників після реформи можливість перепродажу газу от за такими подібними схемами? Якась, як то люблять говорити, шпаринка залишиться все ж таки, чи ні? Ну, дивіться, ми ж ми любимо видумувати схеми, да, так історично українці мається на увазі. Тому, можливо, хтось щось буде видумувати, але держава буде це контролювати, дійсно, щоб такого не було. Тому що ця ціна для населення, вона дійсно виключна. Ми сподіваємося, що за нашого життя вже таких цін на газ не буде ніколи. Ціна врешті-решт опуститься, і ми перейдемо до сталого ринку газу, в тому числі для побутових споживачів, для населення. Але чи буде шпаринка для перепродажу? От яким чином, пане Валерію, ви говорите, держава буде контролювати, яким чином вона буде унеможливлювати такі подібні схеми? Ну, давайте, от на сьогодні ми ж якраз і кажемо, «Нафтогаз» створив балансуючі групи і буде контролювати всі обсяги. Тобто, в зв'язку з тим, що саме НАК «Нафтогаз» в цій великій балансуючій групі є відповідальною стороною, то саме НАК «Нафтогаз» буде відслідковувати, щоб обсяги йшли саме для населення, виключно для населення. НАК «Нафтогаз» впевнений, що він 100% забезпечить цю свою ціль, цю мету. Відповідно, ну, на сьогодні я не бачу можливостей перепродажів як таких. Та навіть і в минулому, якщо чесно, були трошки, можливо, забагато розмов, а на практиці не доведено цих перепродажів насправді, тому що для постачальника також. Якщо він зараз перепродасть газ, який в нього для населення промисловості, то потім він вимушений буде купити цей газ також по дорогій ціні для населення. А якщо він цього не зробить, то він втратить всіх своїх споживачів, які перейдуть на ПОН. Тому це все також було і в минулому дуже досить важко зробити, на мою думку. Але тим не менш, зараз з утворенням балансуючих груп, я думаю, це практично неможливо. Трошки тоді ще підемо далі в цю історію про продовження, да, цієї схеми перепродажу газу. Зокрема, як всі ці схеми робилися із обсягом газу, в які саме періоди часу. Зокрема, про це пан Вітренко писав на своїй соціальній сторінці. Отже, фіксований наперед об'єм якраз означав, що в окремі періоди постачальники отримували більше газу, ніж його споживало населення. Тоді частину газу вони могли перепродавати, заробляючи надприбутки і водночас спотворюючи ціноутворення на ринку промислових споживачів через ліві обсяги. В такому випадку в окремі періоди газу може не вистачати. Хтось, як написав пан Вітренко, наївний, недосвідчений, може вірити, що в цій ситуації контрагенти докуплять газ на ринку по спотовій ціні 30 гривень і поставлять населенню по річні 8. Але насправді вони візьмуть газ у оператора ГТС, а потім будуть судитися. Зазначу ще раз про це, про таку схему з компаніями «Фірташа» розповів очільник «Нафтогазу». Отже, пане Валерію, запитання таке, чи будуть все ж таки ці компанії судитися з «Нафтогазом» після того, як «Нафтогаз» провів вже реформу і фактично виходить, що всі ці контракти розірвано в односторонньому порядку із «Нафтогазом»? Самим «Нафтогазом». Тут питання, ну, ви задаєте питання про контрактні зобов'язання і про контракт, який ні ви, ні я не бачили насправді, тому це дійсно коректно задавати це питання саме пану Вітренку, який розповідає про контракт, який я, ще раз кажу, не бачу. Втім, я думаю, що якщо мова про суди, ну, я зараз не зовсім розумію, чому судитися і з приводу чого судитися, якщо чесно. Ще раз кажу, що якщо те, що ви сказали, що були фіксовані обсяги і хтось мало місце перепродаж газу населення для промисловості, то ще раз кажу, це означає, що вони мали докупити цей газ потім для населення, коли воно почне споживати більше. Я зараз кажу за теорію і просто припущеннями кажу. Якщо вони цього не зроблять, вони втратять весь свій портфель. Да? Таких випадків ми зараз не наблюдаємо, тому я сподіваюся, що
таких зловживань і не було. Але ми при перевірках наших ліцензіатів, а це і постачальники газу, і газорозподільчі компанії, звичайно, це дослідимо і зробимо це публічно, висвітлимо, якщо це мало місце. Але це буде можливо лише після проведення перевірки, офіційної перевірки. А стосовно все-таки контрактних зобов'язань, то дійсно коректно це запитати у НАК «Нафтогазу», і, зокрема, у пана Вітренка, тому що я особисто цього контракту не бачив. Ну, і ви, я так розумію, також не бачили. Да. Які там умови, це треба у них запитати. Пане Валерію, ви говорите, що ви проведете певне розслідування, так? А коли це може взагалі відбутися? Після певної перевірки, чого саме, можете тут докладно сказати? У нас перевірки ліцензіатів відбуваються, там наприклад, раз, ну, період, обов'язково там раз в два роки, наприклад. Але якщо є звернення когось, хто вважає, що їх права порушені, ну, наприклад, там оператор газотранспортної системи або той же НАК «Нафтогаз», то ми можемо завжди вийти на позапланову перевірку. Поки що таких звернень немає і стосовно цього питання. Але в будь-якому випадку ми можемо вийти на перевірку в будь-який момент, як тільки отримаємо звернення. Якщо звернення такого не буде, то ми це перевіримо в нашій плановій перевірці, яка там буде в наступному році за цей рік. Пане Валерію, ще раз уточню. Ви говорите, що ніякого такого певного контракту і договору «Нафтогазу» з компаніями пана Фірташа, його немає. Я, зокрема, чула про якийсь певний меморандум, який був складений. Але виходить, що це не привід, тобто немає підстав компаніям Фірташа судитися з «Нафтогазом». Да? От з проведенням цієї реформи, те, що я зачитала на початку, що реформа передбачає повне позбавлення ринку газу від системи контрактів, насамперед з компанією Фірташа. Ні, контракти, я ж не казав, що контракта немає. Казав, що я його не бачив, просто цей контракт. Він то існує, але просто питання по його умовах треба задавати стороні цього контракту, або хоча б тій особі, яка його принаймні читала, бачила чи складала. Ну, це ми мається на увазі НАК «Нафтогаз», або постачальники з іншого боку. Він, звичайно, він існує, тому що без контракту не може здійснюватися постачання газу. І там помилково ви сказали, що тепер уже контрактів не буде, чи якось так? Ні, контракт буде обов'язково, без контракту на постачання не буде самого постачання. Інша справа, що додатково ввели ще інститут, ну, фактично ввели інститут балансуючої групи, але це додатково, а контракти на постачання як були, так і будуть. Зрозуміло. І давайте так, якщо ми вже так завершимо, загально поглянемо на це запитання. Добре, якийсь певний контракт існує, тобто підписи якісь там, я не знаю, певне завірення, як то кажуть, в договорах, да, в контрактах. То скажіть, будь ласка, от санкції, да, ті, що РНБО застосовувало проти пана Фірташа, вони, в принципі, тут дозволяють взагалі без усіляких проблем розірвати ось такі подібні контракти, договори? Знову ж таки, треба дивитись на цей контракт. Ми з вами його не бачили. І чуємо, я зрозуміла, важко сказати. І чули, так я точно так також чув, як і ви, дві різні точки зору. Я чув точку зору, що там нібито в цьому контракті є такі положення, які дозволяють розірвати, а інша точка зору, яку, до речі, Юрій Юрійович озвучив, що вони не дозволяють розірвати. Просто ми з вами цьому не можемо. Ви звернетеся обов'язково до НАК «Нафтогазу», і тоді вже профільну думку відповідальну почуємо. А також «Нафтогазі» наголошує, що порівноважити відбори побутових споживачів, точніше привести цифри у відповідність з реальністю, потрібно робити те, що передбачалося завжди. Комерційний облік на ГРС, компобуті і промисловості, максимальна кількість лічильників у населення і реальні норми споживання для тих фізосіб, кому ставити індивідуальні лічильники недоцільно. Отже, ключове тут слово, на ньому хотілося б зосередитись, передбачалося, але виходить, що не виконувалось. Чому? Якщо ми кажемо про комерційний облік для непобутових споживачів, тобто для промисловості, там зазначено у вас, да, то в нас він 100%, тобто повністю існує. У нас ще не завершений лічильник, встановлення лічильників для близько мільйона споживачів, це в основному місто Київ і місто Харків, які споживають газ лише для приготування їжі. Коли я в комісію перший раз прийшов у 2014 році, то ця цифра була, здається, 4 мільйони чи щось, чи близько цього. Тобто ми бачимо динаміку. Зараз залишився 1 мільйон споживачів, яким дійсно треба забезпечити облік, тому що облік має бути 100%. Поки що ці споживачі споживають газ по так званим нормам, і це дійсно є проблема, вона в тому числі політична, тому що ці норми встановлював Кабмін, виходячи з політичних переконань, і які вони могли не відображати реальне споживання газу, а це дуже погано. Тому
На майбутнє ці лічильники мають бути встановлені. Ми закладаємо кошти на встановлення лічильників в тариф. Ми не можемо, там дві проблеми. Тобто ми не можемо розігнати тариф до безкінечності, і це в один рік помістити в один рік, тому що тоді тариф значно зросте. Це одна проблема. Інша проблема технічна, що самі оператори газорозподільчих мереж, так звані облгази, вони не можуть технічно встановити весь цей мільйон за один рік. Угу. Тому, наприклад, на цей 21-й рік близько 200 тисяч у нас передбачено встановлення лічильників. Ми сподіваємося, що наступного року ми, можливо, навіть решту всю включимо. І це і вимога закону, до речі. І буде 100% облік всіх споживачів на сьогодні. Тому цю проблему ми вирішимо. Вважаю, що те, що ви озвучили, вона проблема перебільшена. Uh-huh. Чутки про існування такої проблеми перебільшені або застарілі. Uh-huh. Сьогодні у нас ми дійсно рухаємося до 100% обліку, завершення 100% обліку всіх споживачів країни. Зрозуміло. Повернемося ще на початок до нашої теми. Отже, нові контракти, вони діють до травня. Згідно плану, потім усі перейдуть на біржову торгівлю. Це потребує централізованого клірингу та ліквідності річних контрактів, без чого такий перехід буде лише імітацією. Потрібно забезпечити повну інтеграцію даних та діджиталізацію процесів у трикутнику: платіжка, адресна допомога, платоспроможність споживачів. Ви, зокрема, бачите готовність ринку до такого переходу? Да, ринок у нас з технічної точки зору готовий до такого переходу. Ми дуже сподіваємося, що цей перехід буде здійснений, мається на увазі на біржову торгівлю і на ринкову торгівлю без будь-якого регулювання цін. Але зараз те, що відбувається на ринку, це аномалія. Мається на увазі ціна газу там більше, ми всі розуміємо, да, про що мова, так, більше 30 гривень там за кубічний метр. І в такому випадку держава не може не реагувати. До речі, ми не унікальні в цьому. Тобто ми подивимося там практику інших країн, в тій же Англії, да, от зараз постачальники банкрутують, тому що їм держава також встановила обмеження, що не можуть ціни зростати там більше 50%. Але держава зараз, Англія, да, Велика Британія, те, що я читав, зараз розмірковано тим, як компенсувати там розумні збитки цих постачальників. Я маю на увазі, що це не унікальна проблема для України. Зараз всі країни, практично всі країни світу, думають про нестандартні кроки, як вберегти споживачів в умовах аномальної, підкреслюю, аномальної високої ціни на газ, яку, ще раз підкреслюю, сподіваюся, ми вже більше з вами ніколи не будемо мати за нашої каденції чи за нашого навіть життя. Тому я до чого веду, що технічної точки зору ми готові до цього, але чи готова країна з політичної точки зору відпустити регулювання повністю, угу, і прийти при таких цінах на газ? А от чи готова? Чи готова, пане Валерію? Відповідь на це питання, я думаю, що питання це краще буде задати навесні, вже в березні, в квітні, побачимо, які ринкові ціни на газ. Якщо вони дійсно прийдуть до нормального рівня, то можна буде відпускати повністю регулювання, щоб ринок сам себе вже регулював, а споживачі, щоб не страждали. Але все ж таки, да, поки будемо констатувати, що оскільки за кордоном газ дорожче шаленими темпами, можливо, і в нас ще трохи він буде, можливо, держава втрутиться в дещо в інше питання, але все ж таки у підсумку, от якщо за ринковою ціною надалі, да, буде продаватися газ для бізнесу, то наскільки можна очікувати, що ціни на кінцеві товари будуть також зростати шаленими темпами в цій ситуації? Ну, це буде відбуватися, звісно ж? Це, звичайно, це буде відбуватися. І це питання, звичайно, там більше до Міністерства економіки, мабуть, да, чи до економістів. Там, з того, що я знаю з свого боку, що дійсно там ті товари, в яких газова складова найбільше, вони дійсно не можуть не зростати в ціні. І от на сьогодні ті ж мінеральні добрива, наприклад, я знаю, зросли там вдвічі, наприклад, да, тому що газ – це основна сировина для вироблення мінеральних добрив і так далі. З іншого боку, ринок регулює, і споживачі крупні просто починають економити і знижувати споживання газу. Да. Ми можемо читати в пресі, в інтернеті, де навіть в Китаї там зупиняються заводи по виробництву там фарфорових виробів, тому що вони не можуть дозволити собі
такий дорогий газ. Це ринок це відрегулює, але те, що буде збільшення ціни у тих виробників, яких газ є основною складовою виробництва, безумовно, інакше бути не може. Пане Валерію, ще все ж таки уточнююче запитання. От буде за кордоном, наприклад, далі рости газ шаленими темпами, то в нас же ж для бізнесу він також буде рости. І чи все ж таки держава, ну, все ж таки, на вашу думку, буде втручатися в це, чи ми будемо йти за світовими ринковими цінами? Щодо бізнесу саме продажу. Чисто теоретично ми не можемо відрегулювати повністю, навіть якби хотіли, да, тому що у нас газ внутрішнього, ну, власного видобутку, його не вистачає для всього споживання. Приблизно 20 мільярдів ми добуваємо, приблизно 30 мільярдів ми споживаємо. Тобто ми в будь-якому випадку 10 мільярдів будемо імпортувати. Імпортувати його неможливо по якійсь іншій ціні, ніж по ринковій, яка відбувається. Держава взяла на себе зобов'язання підстрахувати і підставити плече побутовим споживачам, тобто всьому населенню. Бізнес – це все-таки бізнес по визначенню, да, це ринок. Як я вже казав, бізнес, як у всіх країнах, буде саморегулюватися, тобто або зменшувати споживання. Але держава, я думаю, що зараз поводиться себе з найкращої точки зору, те, що я бачу, да? Ми дійсно пройдемо опалювальний сезон нормально. І я підкреслю, що ми ціни для побутових споживачів забезпечили, як я сказав, а також для ТКЕ, тобто для теплокомуненерго. Напередодні опалювального сезону також НАК «Нафтогаз» укладає зараз договори також по тій самій ціні 7,42, як і для населення. Це дуже важливо. Зрозуміло. Дуже вам дякую за відповідь, за те, що роз'яснили всю цю тему глобально. Отже, сьогодні наш гість – це Валерій Тарасюк, голова Національної комісії, що здійснює державне регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг. На цьому поки що все, але ми не прощаємося. Залишайтеся надалі з нами, аби завжди знати більше.